Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погодні умови на Черкащині формує тилова частина циклону на північному сході. За прогнозом, очікується хмарний день з проясненнями, невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Температурні показники повітря вночі коливатимуться від мінус 19 до мінус 15 градусів морозу, а вдень становитимуть мінус 18, мінус 14 градусів. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. 15 лютого християни відзначають православне стрітення Господнє. В цей день втілене Слово Боже з'явилося на землю, і це чудове явище побачило кілька людей. Одним із них виявився старець Симеон. Йому було обіцяне життя до того часу, поки він не побачить на власні очі Ісуса Христа.